Вот это ТЭЦ. Станция электротрансформатора. Это трансформаторы горят. Это же они бьют по трансформаторам, уроды, не могут против нашей армии. Є пошкодження близько 9 об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. До сих пір там працюють служби ДСНС, розбирають завалля. Деякі ракети влучили в енергетичну систему нашого району. Там виникла значна пожежа, є великі руйнування. Служби ДСНС швидко ліквідували пожежу. Працівниками РЕСу до сих пір ведуться роботи щодо відновлення цього об'єкту. І якнайшвидше вони намагаються подати світло до наших осель. Ну, конечно, быстро он среагировал. Молодец, парнишка молодой, резвый, реакция мгновенная. Вот ракета летит. Просто ракета полетела, прикинь. Уже 3, я сейчас до магазина дошел, 3 полетело. Внимание, изделие снаряжено пиросредствами. Вона не є велика, як ви бачите. Така достатньо делікатна, але має бути ялинка. Не буде гучних святкувань. Фактично іграшки використаємо ті, які ми ще купили минулі роки. Ілюмінації також якоїсь особливої не буде. Трошки підсвітлення, звичайно, дамо, але ну, це буде то саме, що чайник підігріти.